Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я практикуючий бухгалтер, і ви на моєму каналі «Життя бухгалтера в Польщі». Чи завжди потрібно відкривати фірму в Польщі, якщо хочеш займатися бізнесом? На щастя, ні. Про таку цікаву і корисну для малих підприємців річ, як бізнес-інкубатор, наприклад, я розкажу в одному з наступних відео. Мій чоловік вже 2 роки через нього веде свій бізнес, не відкриваючи фірму, тож мені є чим з вами поділитися. А сьогодні ми з вами поговоримо про нереєстровану діяльність господарчу. В інтернеті дуже зараз багато інформації про неї, але всюди потрошку. Через те, що це досить цікавий спосіб підприємцям-початківцям не відкривати фірму, багато блогерів і маркетологів ловлять клієнтів на клікабельні заголовки стосовно нереєстрованої діяльності, не відкриваючи всіх недоліків і пасток цієї діяльності, показуючи тільки плюси. Але я, як незацікавлена особа, яка нікого не ловить, вирішила зібрати для вас всю інформацію про нереєстровану діяльність господарчу в одне велике відео. В ньому я розкажу про всі плюси і мінуси цієї форми ведення бізнесу в Польщі. Про ліміти ведення цієї діяльності і спосіб їх розрахунку, про те, кому можна цим займатися, а кому ні, і чому, які податки треба буде платити і яку звітність подавати, як вести облік цієї діяльності, як виставляти фактури, про перевірки, нові ліміти з 2024 року, про нереєстровану діяльність і ВАТ, про касові апарати і про багато іншого. Поїхали! Незареєстрована діяльність – це прибуткова діяльність фізичних осіб, яку не треба реєструвати в Центральному реєстрі господарчої діяльності в Польщі. Або польською це ІДГ. Тобто, це ніби фірма без відкриття фірми. Цю діяльність ще називають фірмою на пробу. Бо вона ідеально підходить для тих, хто хоче спробувати вести бізнес, але сумнівається, чи вийде. Чи будуть клієнти, чи доходи будуть покривати видатки, щоб зрозуміти, а чи треба взагалі відкривати фірму, чи ні. Вперше поняття незареєстрованої діяльності виникло, коли 30 квітня 2018 року відбулися зміни в Конституції бізнесу Польщі. Устава «Право przedsiębiorców», яка є частиною цієї Конституції, в статті номер 5 описує умови, коли можна і коли не можна вести нереєстровану діяльність. Ця діяльність також підпорядковується Господарчому кодексу Польщі. До неї застосовуються такі ж санітарні вимоги, принципи захисту прав споживачів, захисту особистих даних, як і в підприємницької діяльності. Я особисто вважаю, що нереєстрована діяльність – це дуже хороша ініціатива від держави, яка допомагає розвитку малого бізнесу. Головною умовою ведення цієї діяльності в Польщі є те, що не можна перевищувати місячний ліміт приходів в 75% мінімальної заробітної платні. Тобто в 2024 році це з 1 січня по 30 червня сума 3181 злотий 50 грошей на місяць, а з 1 липня по 31 грудня 2024 року це 3225 злотих. Хочу зауважити, що в уставі «Право przedsiębiorców» мова стосовно ліміту для нереєстрованої діяльності йде саме про прихід належний. Що це за прихід такий? В цій же уставі говориться, що це суми, які повинні бути отримані від клієнта за вирахуванням повернених товарів і знижок. Тобто, перша ситуація. Якщо платник податку надав послугу або продав товар і не отримав гроші, сума від такого продажу буде доходом від цієї діяльності. Друга ситуація. Якщо платник податку отримав оплату, але не надав послугу або не продав товар,
Дохід від цієї виплати буде доходом від незареєстрованої діяльності. Третя ситуація. Якщо платник податку виставив фактуру та не отримав оплату, не надав послугу чи не продав товар, загальна сума фактури теж буде доходом від незареєстрованої діяльності. Одразу треба сказати, що при веденні незареєстрованої діяльності треба вести облік ваших приходів. Ніде не пишеться, як саме треба його вести, але я раджу вам зробити собі табличку в Excel, де треба вести облік всіх ваших приходів, вказуючи дату і суму приходу. Саме по ній податкова вас буде перевіряти в разі необхідності. А зробити вона має право це протягом 5 років від дати приходу. І думаю, вона дуже уважно буде перевіряти всі суми приходів, бо якщо ви, не дай Боже, десь хоч на копійку в якомусь місяці перелімітите цей прихід, у вас можуть бути дуже великі неприємності. Справа в тому, що згідно тої ж устави про право підприємців, якщо ви допустили переліміт, то зобов'язані протягом 7 днів зареєструвати фірму, бо незареєстрована діяльність стає господарською діяльністю. Якщо ж ви цього не зробите, податкова має повне право до дня переліміту додати 7 днів і визнати, що з цього моменту ви вже ведете господарську діяльність. І донарахувати вам, як мінімум, ЗУСи, як підприємцю за весь період. А перевірки незареєстрованої діяльності проходять по тим же правилам, що і звичайної господарської діяльності фізичних осіб, підприємців. Якщо припустити, що податкова до них зазвичай приходить десь наприкінці 5-го року, то донарахована сума ЗУСів може бути немаленькою. Тож моя порада номер 1. Уважно слідкуйте за щомісячними лімітами. І ще, все, що я вам зараз розповідаю, відноситься на момент грудня 2023 року. Скоріш за все, принцип розрахунку ліміту для незареєстрованої діяльності в 2024 році знову зміниться. Зараз Сейм працює над проєктом устави, де передбачується розрахунок ліміту вже не помісячно, а раз на рік. Вони хочуть зробити так, щоб цей ліміт був не більше суми 9 мінімальних заробітних плат. Якщо порахувати по заробітній платні, яка буде з липня 2024 року, то ліміт становитиме 38 700 злотих на рік. І можна буде отримати прихід чи єдноразовою такою великою сумою від клієнта, чи кількома сумами. Все це буде рахуватися за нереєстровану діяльність господарчу. І ця поправка би дуже скоротила кількість маленьких підприємців, які ризикують отримати переліміт, тож і ризиків до нарахування ЗУС теж поменшало би. Тримаємо кулачки. Як розрахувати ліміт незареєстрованої діяльності, якщо ви десь працюєте на умові праці? Чи можна взагалі поєднувати роботу на роботодавця і незареєстровану діяльність? Формально немає жодних перешкод вести як незареєстровану діяльність, так і мати свій бізнес, відкривши фірму. Навіть не обов'язково своєму роботодавцю розповідати про те, що ви ще ведете незареєстровану діяльність. І це незалежно від того, на якій умові ви працюєте. Умові праці, умові злицення чи умові одділу. Тільки треба пам'ятати, що в години вашої праці ви не можете займатися незареєстрованою діяльністю. Плюс діяльність ваша не повинна бути конкурентом фірмі, на якій ви працюєте. Тож як же ж розрахувати ліміт незареєстрованої діяльності, якщо ви десь працюєте на умові праці, злицення чи одділу? Просто запам'ятайте, що до ліміта незареєстрованої діяльності доходи від таких умов не включаєте умову праці. А умови злицення
і одділу включаєте тільки, якщо вони підписані з фізичними особами, не з фірмами. Отже, про ліміти незареєстрованої діяльності ми з вами поговорили. На жаль, ліміт приходів – це не єдина умова, щоб можна було вести незареєстровану діяльність господарчу. Є кілька інших. По-перше, незареєстровану діяльність можуть здійснювати лише фізичні особи. По-друге, ця особа протягом останніх 60 місяців або 5 років не повинна була займатися бізнесом в Польщі. Причому, якщо ви вже маєте оформлену фірму, але діяльність завішена, тобто фірма заморожена, можна вести незареєстровану діяльність. Також можна вести незареєстровану діяльність в Польщі, якщо ви маєте фірму в іншій країні. По-третє, не можна вести незареєстровану діяльність, якщо для діяльності потрібен дозвіл, ліцензія або запис у реєстрі регульованої діяльності. Наприклад, охорона осіб або майна, продаж алкоголю, організація туристичних заходів, детективні послуги, збір відходів і так далі. В-четвертих, також не можна вести незареєстровану діяльність, якщо ваш вид діяльності було визначено в нормативних актах як підприємницьку діяльність у розумінні устави правопредприємців. Наприклад, страхове посередництво, бухгалтерські послуги, дорадство податкове. В-п'ятих, незареєстрована діяльність осіб від 13 до 18 років ведеться по особливим правилам. В-шостих, не всі посадові особи в державних установах можуть вести незареєстровану діяльність. В-сьомих, у фермерів теж є свої нюанси. А для збереження свого статусу безробітний не може займатися незареєстрованою діяльністю. Що ж потрібно зробити, щоб розпочати незареєстровану діяльність? Нічого робити не потрібно, тому ця діяльність і називається нереєстрованою. Не потрібно реєструватися в реєстрі підприємців, податковій, в органах статистики та в ЗУС. Просто треба, як я вже казала, почати вести облік ваших приходів, щоб можна було зрозуміти, скільки було приходів і в якому місяці. Ніякого бухгалтерського обліку вести не треба, тільки облік приходів. Що з виставленням фактур? Як такого, обов'язку їх виставляти немає. Але на прохання клієнта ви повинні її виставити. Причому маєте повне право не вказувати в фактурі номер свого песеля, тільки своє ім'я, прізвище і адресу. Номеру НІП ви, скоріше за все, мати не будете, тож його не вказуєте. Фактура при незареєстрованій діяльності чи при реєстрованій нічим не відрізняється. Тут я покажу вам, що вона має обов'язково містити. Тож, ставте на паузу і виписуйте, кому буде потрібно. Як довго можна займатися незареєстрованою діяльністю? Стільки, скільки хочете. Головне – слідкувати за лімітом і змінами в його розрахунку. Раз на рік подавати під 36, де відображати вашу діяльність, плюс, звичайно ж, платити своєчасно податки. Аванси з податку на доходи протягом року платити не потрібно. Тільки після того, як подали вже під 36, мусите заплатити суму податків, яка вийшла в ньому. Незареєстрована діяльність оподатковується податком під 12%. Причому дохід від неї сумується до ваших інших заробітків. З цієї суми вираховуються всі витрати, які відносяться до нереєстрованої діяльності. І якщо чистий дохід більше за 120 тисяч злотих на рік, то податок буде вже 32% на суму, що перевищує 120 тисяч. Також потрібно зберігати всі документи, що підтверджують ваші витрати протягом 5 років. Можна складати спільний під 36
і економити на податках так, як я вам вже показувала в попередньому відео. Тож обов'язково скористайтеся такою нагодою. Якщо своєчасно і без помилок будете все це робити, то ймовірність перевірок з боку податкової буде невеликою. Чи потрібно реєструватися платником ВАТ або по-українськи ПДВ, по-російськи НДС та подавати звітність з ВАТ? При веденні нереєстрованої діяльності платник податків не зобов'язаний реєструватися платником ПДВ. Він користується звільненням від ВАТ, якщо його річний обіг не перевищує 200 тисяч злотих. При нинішніх лімітах для нереєстрованої діяльності це менше цієї суми. Тож, якщо ваш обіг буде більшим за 200 тисяч, то ви вже будете мати зареєстровану фірму. Але майте на увазі, що в Польщі існують види діяльності, при яких платити ВАТ, подавати декларації з ВАТ, відповідно реєструватися платником ВАТ потрібно від першого дня вашої діяльності. Також при деяких видах діяльності не мусиш бути платником ВАТ, навіть якщо обіг товарів чи послуг за рік перевищить 200 тисяч злотих. Інформацію про такі види діяльності ви знайдете в уставі про ВАТ. Також треба бути уважним із необхідністю мати касовий апарат. Згідно звичайних правил, ви потрібні його мати, якщо перевищили ліміт готівкових операцій в сумі 20 тисяч злотих на рік. Причому цей ліміт треба пропорційно поменшити до кількості днів ведення вашої незареєстрованої діяльності. Але будьте уважні, бо тут теж не все так просто. Бо з тими касовими апаратами в Польщі є так, що є види діяльності, які повинні мати касовий апарат з першого дня ведення незареєстрованої діяльності. Якщо ваша незареєстрована діяльність саме така, то вам не тільки треба буде купити касовий апарат, але й отримати НІП, щоб зареєструвати той апарат в податковій. Те ж саме, до речі, і з ВАТом. Якщо ви повинні бути ватовцем, то треба буде зробити собі НІП. Тож, якщо ви плануєте займатися вдома незареєстрованою діяльністю у вигляді перукарських послуг чи надавати якісь консультації, то не забудьте зробити собі НІП і зареєструвати касовий апарат. Бо ваша діяльність підпадає під такий обов'язок в Польщі. І, на жаль, оплата картою не звільняє вас від необхідності мати касовий апарат в Польщі. А зараз я вам розповім про найголовнішу пастку незареєстрованої діяльності господарчої, про яку рідко хто взагалі розповідає. А саме про те, що незареєстрованою діяльністю можна спокійно займатися тільки якщо ти щось продаєш. В такому випадку ти просто ведеш облік приходів, слідкуєш за лімітами, подаєш під 36, сплачуєш податок з доходів і спиш спокійно. В ситуації ж з наданням послуг чи виконанням робіт ситуація ускладнюється. Справа в тому, що з точки зору норм ЗУС не має значення, чи було укладено договір про надання послуг у рамках незареєстрованої діяльності, чи поза нею. В обох випадках це створює обов'язок сплачувати внески. Але дуже цікаво, що якщо ви надаєте послуги фізичним особам, то внески в ЗУС повинні сплачувати зовсім не ви. Не ті, хто ведуть незареєстровану діяльність, а ваші клієнти. Саме вони повинні також реєструвати ваші умови оділу в ЗУС і сплачувати внески за вас. Цікаво, хто таке взагалі робить і чи було колись перевірки з цього приводу. Інформації ніде я не знайшла. Єдине виключення, якщо вам до 26 років, ви студент і надаєте послуги за умовою злицення, то від сплати внесків до ЗУСу за вас ваші клієнти звільняються. Якщо ж ви надаєте послуги фірмам, то саме вони повинні за вас сплачувати ЗУС всі внески. І при перевірках у них можуть бути проблеми. Які ж перевірки можуть бути у особи, яка веде незареєстровану діяльність? Перевірка від податкової стосовно ВАТ. Перевіряють, чи дійсно ви звільнені від податку ВАТ.
Перевірка від податкової стосовно податку на доходи. Перевіряють, чи правильно ви ведете облік продаж і розраховуєте податок. Також стосовно дотримання лімітів на нереєстровану діяльність. Перевірка санепіду при продажі продуктів харчування і перевірка управління з питань конкуренції та захисту прав споживачів при порушенні прав споживачів. Перевірка ужонду охорони даних особових стосовно дотримання правил роду. І останнє, про що хотіла би з вами сьогодні поговорити, це про те, чи можна вести незареєстровану діяльність іноземців в Польщі. Не всі іноземці можуть вести таку діяльність, а тільки ті, хто знаходяться в Польщі легально. На сайті business.gov.pl чітко вказано, що вони також повинні мати право відкривати в Польщі фірму. Бо якщо буде переліміт, то протягом 7 днів треба буде її відкрити. Також, якщо людина виконує роботи чи надає послуги, то повинна вона отримувати дозвіл на роботу і повідомляти в ужин праці. Тож з послугами і роботами будьте дуже обережні. Не завжди незареєстрована діяльність – це найліпше рішення. Тому раджу, перш ніж щось почати робити, звернутися до податкового консультанта, який вибере оптимальне рішення саме для вас. Ну, ніби все, що я вам сьогодні хотіла розказати. Відео вийшло довгим, навіть я не очікувала цього, бо якось інші блогери примудряються кількома реченнями описати цю незареєстровану діяльність, а мені завжди треба дати максимум інформації. Хоча все ж таки вирішила записати для вас окреме відеоінструкцію по тому, як скласти і подати до податкової P36 з нереєстрованої діяльності, як це зробити окремо, як разом з чоловіком чи дружиною, як скласти P36, якщо ви ще працюєте за умовою праці, а також куди і в який термін потім сплатити податок, на який рахунок податкової. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Всім па-па!